Добрий вечір. Я Дмитро Добродомов у прямому ефірі з проєктом «Хто як живе?» про депутатів, чиновників, суддів та правоохоронців, як, а головне, скільки шкоди вони нанесли нам з вами протягом цього тижня. І сьогодні ми говоримо про таке. А так можна було. Заплати податки і спи спокійно. На вулиці. Як держава планує залізти у кишеню кожного громадянина? Якщо в тебе немає легальних доходів, тобі банк просто не пропустить цей платіж. Невдобно вийшло. Підприємцям приготуватись. Інспектори йдуть. Нова податкова реформа наповнить бюджет чи вб'є бізнес? Щоб будь-який бізнес податковий інспектор закриє за хвилину. А люди що? Замість відпустки на курорті – all-inclusive на городі. Чверть українців змушені відмовляти собі у відпочинку за кордоном. Чи переживе туристична галузь пандемію? Новий сезон боротьби з олігархами вже на усіх екранах країни. Та от за квитки на це кіно, так виглядає, доведеться платити нами з вами. Парламент таки підтримав у першому читанні зміни до податкового кодексу у рамках так званого антиолігархічного закону. Однак олігархам там насправді боятися нічого. Чого не скажеш про підприємців та пересічних українців? Подробиці в нашому сюжеті. Плануєте придбати квартиру у новобудові? Для вас не надто добрі новини. Влада хоче включити ПДВ у вартість щойно зведених будинків. Звільнення від цього податку залишать тільки для продажів доступного житла та житла, що будується за рахунок державних коштів. Відтак на квартиру доведеться назбирати ще 20% її вартості. Забудовники поки приблизно порахували, нині у середньому квадратний метр у Києві коштує до 30 тисяч гривень. Забудьте цю цифру! Бо вона зросла щонайменше на 5 тисяч гривень за квадрат. Та й це не все. У документі обранці пропонують збільшити податок на доходи фізосіб від продажу нерухомості. Раніше він був 5%, а стане 18%. Щоправда, поки це торкнеться тих, хто продає третю квартиру поспіль. Але експерти кажуть, увесь ринок швидко вирівнюється на максимальну ціну. 50 доларів з кожного орендованого гектара землі планує збирати уряд. Платити їх мають фермери. І це лише мінімальне податкове зобов'язання. До слова, ще в 2020 році Головне науково-експертне управління Верховної Ради зробило висновок щодо запровадження подібного платежу. Тоді державні експерти заявили, податок знищить мале фермерство. Відтак села опиняться на межі вимирання. Ще одна новація. Якщо податкова виявить у підприємця хоча б копійку недоплати податків, рахунки заблокують. Навіть якщо інспектор помилився чи навмисно зробив підприємцеві шкоду, бізнесмену доведеться спочатку віддати гроші і лише потім судитися. Є норми, які фактично дають податкові такі повноваження, що будь-який бізнес податковий інспектор закриє за хвилину. І ви нічого не зможете зробити, тому що всі ваші активи будуть заарештовані, а в суди у нас тривають, по декілька років, а фінансові питання так і більше. Також, аби податківцям було простіше говорити із підприємцями, директорові фірми під час судової тяганини заборонять виїжджати за кордон. Законопроект також змінює правила торгівлі. Після його прийняття в будь-якому місці продажу потрібно вести товарний облік із інвентаризаціями. Нині товари вартістю до 20 доларів можна продавати без фіскального обліку. Про це дрібним підприємцям доведеться забути. Як ці норми допоможуть у боротьбі з олігархами, у парламенті не поточнили. –
Давайте спершу слово експерта. От вони у своїх висновках одностайні. Посилення податкового тиску на бізнес призведе до збільшення адміністративного навантаження, корупції, і по суті тінізації економіки, а права бізнесу взагалі істотно скоротяться. Для залучення інвестицій і розвитку економіки повинна бути, вочевидь, якась зрозуміла, прозора, головне, якша податкова система. Тобто оці от фіскальні стимули. Це висновки авторитетних експертів. От у нашого уряду кардинально інша думка. Замість того, аби спробувати у цих важких пандемічних умовах знайти з бізнесом певний баланс, і з них витискають останні кошти на свої соціальні потреби, на затикання дірок в цій соціальній сфері. А прописаний у законі просто безпрецедентний податковий тиск остаточно може загнати підприємців у тінь. І замість додаткових надходжень отримуємо ще більший дефіцит бюджету та нову армію корумпованих податківців. Тих самих, котрих так і не перезавантажили. Тобто нічого в податковій, а головне нікого, так і не змінили ще з часів, напевно, біглого Януковича. І от ці орли податкових перевірок тепер знову розправлять своє крило, причому цілком законно, завдяки оцим недолугим рішенням уряду та парламенту. І попереду збільшення ставки ПДВ з 20 до 24%. Коли у інших європейських сусідів, у тій же Польщі, там всього ПДВ 7%. А це потягне за собою здорожчання товарів та послуг, котрі на тлі стрімкого збільшення інфляції узагалі зажене нижчі плінтуса більшість українських родин, доходи яких теж це на сьогоднішній день, на жаль, зменшується. От де тут логіка уряду, бодай мінімальна. Дивіться, одразу 130 країн погодилося ввести глобальний 15-відсотковий податок. Ці країни представляються на сьогодні понад 90% світового ВВП. Тобто, Україна з розвиненою економікою чудово розуміють наслідки податкових тисків і зменшують їх. У нас просто висмоктують кошти з тих бізнесменів, хто ще лишився на плаву після цього жахливого карантинного року. А ще зверніть увагу, з малого та середнього бізнесу. Тут не треба вчити економіку, щоб зрозуміти, бізнес перейде з податківцями на такі собі корупційні договірні основи. За даними Міністерства економіки, рівень тіньової економіки вже у першому півріччі зріс на рекордні 3% у порівнянні з минулим роком. І становить вже 31% від ВВП. Тобто третина економіки – це лише офіційні дані, котрі сміливо, очевидно, можна множити на 2. А от звідки тоді брати гроші на соціалки і ті ж пенсії? Адже в цьому антиолігархічному законі не йде мова про повернення олігархами незаконно відібраних у держави підприємств під виглядом псевдоприватизації. Пам'ятаєте, коли наше спільне майно, купка людей просто присвоїла собі за копійки. Немає відповідальності олігархів за невиконання інвестиційних зобов'язань, куди заборонялося скорочення працівників чи ліквідація соціальних програм на підприємствах. А нові власники, в принципі, чхати на це хотіли. І скільки тоді заводів просто порізало на металобрух і розпродали, викинувши на вулиці сотні тисяч працівників. Не прописано в цьому законі повернення десятиліттями занижених податкових платежів тих самих олігархів, їх підприємств, усіляких там рент та видобуток народних надр, отриманих корупційним шляхом державних субвенцій. Так виглядає, що олігархів просто помпезно назвали у цьому законі олігархами, наче ми без цього і не знаємо їх поіменно. Давайте ми поговоримо про це з Іваном Крулько, народним депутатом від фракції «Батьківщина», член бюджетного комітету Верховної Ради. Доброго вечора, Іван. Доброго вечора, Дмитро. Радий бути учасником вашої програми. Дякую, що знайшли час доєднатися. Іван, давай спробуємо розібратися. От усі ці податкові новації, які насправді торкнуться, по суті, кожного українця, заклали так званий антиолігархічний закон. А от як пов'язана боротьба з олігархами, наприклад, податок на продаж квартир чи додатковий податок на земельні ділянки? Я би тут розділяв, безумовно, два законопроекти. Один, який стосується олігархів. Другий – це так званий законопроект 5600, який ми зараз, власне, обговорюємо, який стосується, його назва така, про збільшення доходів державного бюджету. Але в який спосіб збільшення доходів державного бюджету? Тут якраз диявол криється в деталях, і насправді я вважаю, що це найгірший законопроект, який був внесений до парламенту останнім часом від влади Зеленського. Він, по суті, є вбивчим для українського бізнесу. І я насправді вважаю, що такі законопроекти, їх треба, не просто їх не можна розглядати, а «Слуги народу» його прийняли в першому читанні, кажуть, зараз будуть поправляти. Його просто треба з парламенту забирати, відкликати, тому що законопроект, який на сьогоднішній день накладає додаткові податки на аграріїв,
які практично не можуть передихнути. І це якраз в контексті розпочатої абсолютно злочинної розпродажу землі. Це дуже класно, коли накладуть фермерів податками, так ті самі свою землю за безцінь продадуть, аби тільки не платити податки, не посильні для них. Друге питання – це питання, яке стосується оподаткування будівельної галузі з додатковим 20% податком. І так сьогодні будівельна галузь на 90% знаходиться в тіні. Існують різноманітні схеми для того, щоб уникати сплати будь-яких податків, і на це закриваються очі. Замість того, щоб спробувати через механізми якраз податкового законодавства, я таку пропозицію підготував уже, витягнути будівельну галузь в тіні, їх ще більше заганяють, коли кажуть, що ми тепер все, що ви збудували і сплатили вже 20% ПДВ, бо воно лежить в усіх товарах, які були куплені, і матеріалах для будівництва, ми ще накладемо 20%. Це зовсім вони перестануть платити. Тобто ці всі так звані новації про збільшення доходів бюджету, вони не призведуть до збільшення, вони призведуть до зменшення державного бюджету, до посилення фіскалізації. Я тут повністю згоден з тим анонсом, який був, до того, що, по суті, податківці зараз тільки отримують додаткові можливості сідати на корупційні схеми, і бізнесу буде легше корупційно домовитись з податківцем, щоб не платити нічого державі, ніж розпочати у відкритий спосіб платити. Я вважаю, що правильна політика була би в цей страшний постковідний рік наступно. Навпаки, зменшити навантаження на бізнес, але через діалог з бізнесом всіх вивести з тіні і таким чином мультиплікувати доходи бюджету. Тобто, щоб оплатило не 30% чи 40% бізнесу, а щоб оплатило 80-90% і наближалося до 100%. Іван, щоб всі почали менше, але платити, ніж більше, але не платити. Ось моя логіка. І ця логіка, мені здається, є абсолютно адекватною. Добре. Вона вочевидь і прочитується. Нас зараз констатуємо великі проблеми з дефіцитом бюджету. Відсутність кредитів. І я так розумію, що витискаючи десь останні з громадян, влада намагається, напевно, хоч якось назбирати гроші для латання цих бюджетних дір. Взагалі, подібні схеми у світі, як зараз пропонують в другому читанні наступного тижня голосувати, ще десь працюють. Як би збір коштів до бюджету в цих умовах мав би відбуватися у нас все ж таки? Іване, ви на зв'язку з нами? Щось зірвався зв'язок. Гаразд, ми подякуємо. Іван Крулько, народний депутат, фракція «Батьківщина». Дуже швидко резюмую. В світі послаблюють зараз податкові тиски, тим паче час пандемії. Навпаки, дають можливість розгорнутися, дають можливість запрацювати, встати, повернутися хоча б на допандемічний рівень для того, щоб платити ці самі податки. Крім допомоги під час самої пандемії, там податки якраз послаблюють. Ми вже згадували ПДВ, а в нас його хочуть знову ще й підняти, що однозначно відобразиться на вартості товарів і послуг. Я не розумію, чому не взяти, приклад, з Польщі, Німеччини, Швейцарія, Угорщина. Все ж лежить насправді на поверхні. Це був Іван Крулько. Підсумували, що нам сказав член бюджетного комітету. Я так розумію, «Батьківщина» голосувала в першому читанні, так і буде проти в другому. Подивимося, як поведуться себе інші депутати. Отож, олігархи буде виставити, принаймні, на голосування. І мене особисто, насправді, зовсім не здивувала позиція отих відвертих олігархічних груп у парламенті, котрі раптом для всієї країни підтримали цей законопроект. Як у самій монобільшості «Слуги народу», так і в групах тих «За майбутнє» чи «Довіра». Просто ці депутати насправді чудово розуміють, що їхнім господарям-олігархам закон цей жодних небезпек чи втрат не несе. Бо насправді цей антиолігархічний закон має такий самий стосунок до олігархів, як морська свинка до моря. Він просто став такою, собі ширмою для підняття податків для кожного українця. І раніше Зеленський, пригадується, говорив, якщо парламент не підтримує законопроект про цих олігархів, це питання буде винесено на всеукраїнський референдум.
І знаєте, побачиш, що у ньому ось такі податкові, називаємо їх, новації, може, дійсно треба було провалити його у парламент і дати можливість людям, нам з вами, оцінити от бажання нинішньої влади остаточно закінчити обіцяну епоху бідності, котра, ну, з новими податками вже, впевнено, переходить до якоїсь епохи виживання. От, наприклад, лідерка той самої «Батьківщини» Юлія Тимошенко характеризувала президентський законопроект як, цитую, «фарс і суцільний треш, що насправді легалізує олігархів». А депутат Сергій Рахманін з голосу назвав його просто смішним, за який його авторам має бути сором. Ну, щодо головних претензій, от прописано в законопроекті, наприклад, заборону олігархам фінансувати політичні партії. Ну, вона ж реально не забороняє робити це через, скажімо, підставних осіб, як вони це зрештою роблять і зараз. Ну, ще не ясно, чому до категорії от контактів з олігархами, ну, про які, от згідно з законопроектом, треба офіційно звітувати чиновникам, не віднесено, наприклад, спілкування олігархів зі службовцями по телефону чи через інтернет. Знаєте, взагалі цікаво момент. Тут в першому читанні цей законопроект дійсно ухвалили. А от за пропозицію прискорити його розгляд у другому читанні голосів чимось забракло. Тож, очевидно, у порядку денному він буде, можливо, жовтні. Зрозуміли, податки піднімуть наступного тижня для нас усіх. Ну, а про олігархів будуть розбиратися десь вересні-жовтні. Саме тоді, а на жаль, до того все йде, і економічна ситуація. Ситуація на Донбасі, ну, стануть набагато гострішими, ніж зараз. І от тоді українцям подарують чергову антиолігархічну серію, цю ілюзію того, як влада відчайдушно бореться з олігархами. От тоді нам і скажуть, хто насправді винен у всіх бідах народу. І от і все кіно. І всі залишаться при своїх. Олігархи зі своїми фантастичними статками, заводами, пароходами, ну, а ми з додатковими податками та фантастичними цінами, а ще до того космічними тарифами і взагалі без субсидій. І все це безкарні олігархи, яких, до речі, в цьому законі жодним чином чимось карати не збирається. Ну, а от точно не Шмигаль з Зеленським і уся ця слуганародна братія. Зверніть увагу, у частині так званої легалізації доходів кожного з нас, це ще один законопроект, що покликаний зібрати з нас усіх щонайменше 5 додаткових відсотків від зароблених грошей у так званих конвертах. Ну, тих грошей, які 2/3 країни останні 30 років заробляли як могли, та і де могли. Так ось, там відповідальність 40 мільйонів пересічних громадян прописана з хірургічною точністю. От про це якраз наша наступна тема. Ви маєте заощадження? Збирали гроші на чорний день? Доведеться поділитися з державою. Наразі добровільно. Втім, щось я не пригадую, от коли влада в Україні робила щось, ну, знаєте, так просто так, без власного зиску. Цього разу реанімували ідею так званої податкової амністії для усіх громадян. Обіцяють нікого не змушувати це робити, але водночас чекайте на кайданки на руках при першій спробі придбати якусь, не знаю, правильну машинку чи, не дай Бог, автомобіль. Якщо перед цим ви добровільно не задекларували усі свої заощадження та не сплатили з них щонайменше 5% податків, а от про деталі в нашому сюжеті. Президент забажав дізнатися, що там у матрацах ховають українці, і подав законопроекта про так звану податкову амністію для фізосіб. У документі йдеться, що декларування поки добровільне. Та обранці від монобільшості вже й не приховують. Ті, хто відмовляться поділитися із державою, можуть більше не мріяти ані про квартиру, ані про машину, а можливо й пилосмока не зможуть купити. Тебе може бути якийсь мільйон доларів, дати там поклав їх під подушкою, але ти ними не можеш скористатися ніяк в цивілізованому світі. Тому я думаю, що люди зацікавлені, а тиск ніякий не повинен бути зі сторони фіскальних органів, якихось державних органів, правоохоронних, тому що це абсолютно неправильно. Про податковий тиск нардеп Качура згадав не випадково, адже закон про амністію капіталів є, а зміни до кримінального кодексу ще не ухвалили. Відтак, поки що є усі шанси, легалізувавши доходи, загриміти у буцигарню. Втім, цей нюанс теж обіцяють виправити. Тож бажаючим засвітити статки доведеться.
Заплатити 5% від задекларованих українських активів, до 9% за активи за кордоном і 2,5%, якщо маєте облігації внутрішньої держпозики. Якщо ж не бажаєте розповідати про статки, держава вважатиме, що ви маєте. До 400 тисяч гривень. Квартири площею до 120 квадратних метрів. Будинок до 240 квадратних метрів. Нежитлову некомерційну нерухомість 60 квадратних метрів. Автомобіль середньоринковою вартістю не більше 400 тисяч гривень з об'ємом двигуна не більше 3 літрів. Тобто, якщо за життя плануєте придбати щось коштовніше, доведеться пояснювати, де взяли гроші. Експерти впевнені, за нинішнього рівня довіри українців до держави декларувати статки підуть одиниці. Саме ті, які і справді нажили їх кримінальним шляхом. Громадяни ж, які відкладали від зарплати до зарплати, здебільшого впевнені, влада замислила щось недобре. Відтак, завдяки такій новації, держава вкотре залишить більшість українців поза законом. І приклад є – сусідня Молдова. Там за аналогічної реформи люди задекларували на всю країну до 10 мільйонів доларів. Втім, для президентської поліцили це не аргумент. Спробуємо з вами резюмувати. То, що передбачає насправді податкова амністія? Ну, Рада ухвалила закон оцей, щоб українці змогли показати свої активи. От як виразився драйвер цього процесу, нардеп від «Слуги народу» Данило Гетьманцев, люди заробили забагато грошей без контролю держави. Мовляв, тепер потрібно відновити справедливість і поділитися з державою. Саме так, от не олігархи мають поділитися з державою, ну, котру вони за безцінь вичавили, як лимон, на сотні мільярдів, а просто ми з вами. Бо мова йде про оподаткування навіть тих грошей, з яких ви вже раніше сплачували податки, але не поклали в банк. Ну, не довіряєте ви банкам. Ну, та яка різниця, яка у вас була причина, зрештою, зберігати гроші вдома? Тобто ця так звана податкова амністія ставить добросовісних платників податків в таке собі нерівне становище з громадянами, які ухилялися насправді від сплати податків та вкладали, наприклад, ті самі неоподатковані свої доходи, заробітки в якісь там активи. І виходить, що чесні люди просто заплатять двічі. Прикметно, що ця легалізація не стосуватиметься ні держслужбовців, ні суддів, ні правоохоронців, ну, а не самих ініціаторів депутатів. Кажуть, вони вже все задекларували. Ну, правда, мовчать, що не сплатили за це жодної копійки до бюджету. Ну, а ще під заборону амністії капіталу підпадають, от просто не повірити, олігархи. От це стосується і членів їх сімей. Однак, ну, знаєте, це смішно і сумно водночас. Адже олігархи, ну, в принципі, не потребують амністії, тому що вони тримають гроші в офшорах і давно легалізувалися через прямі іноземні інвестиції у свої ж підприємства, зі своїх же офшорів, правда, з наших з вами грошей. Ну, от така вона справедливість. Насправді, ось це добровільне декларування стане законом, по суті, про додаткове оподаткування от середнього класу, цих малих підприємців, самозайнятих осіб, ну і кого? Звичайно, українських заробітчан, ну, куди привезли важко зароблені за кордоном кошти, власне, до України. І автори законопроекту очікують, так вони розповідають, що за рік пільгового декларування будуть легалізовані активи на мільярди доларів. От як їх витратити, ну, читайте, через дерибанити на черговому великому будівництві, от вчорашні актори вже дуже добре знають. Ми, в принципі, з вами теж. Знаєте, в кожній країні, де проводилися подібні амністії, цей процес, ну, в принципі, приходив по-різному. Ну, наприклад, у Грузії люди показали державі усього кілька мільйонів доларів, а бюджет отримав аж 35 тисяч доларів. У Німеччині від амністії до казни очікували 5 мільярдів євро, натомість отримали 1 200 000 000. Ну, це ще не найгірший показник. Більший успіх легалізації капіталу мала Аргентина. Там задекларували понад 116 мільярдів доларів і в Італії 80 мільярдів євро. Єдина відмінність – у цих країнах витрати з держбюджету теж під пильним оком контролюючих органів, про що свідчать судові процеси та конкретні вироки щодо найвищих посадових осіб, які наважились залізти своїми брудними лапами у державні кишені. Сподіватися на чергову обіцяну цю от весну з посадками, ну, у нас вже, вочевидь,
марно. Знаєте, як і марно чекати на реакцію президента на витівки своїх слуг народу. Ну, коти поміж цими всіма ініціативами, так видається, взагалі усі береги поплутали. Ні, зараз не про депутата зі слуг народу Тищенка, пригадуєте такого іншого депутата Євгена Брагара. Ну, це той слуга народу, який радив пенсіонерам продати власну собачку задля оплати комунпослуг. Я, знаєте, ще тоді підозрював, що, ну, в принципі, при здоровому глузді, ну, не може такого на всю країну порадити, ну, цілий народний депутат, який теж обіцяв, до речі, своїм виборцям кінець епохи бідниці. А цього тижня у Києві поліцейські затримали його за водіння у стані наркотичного сп'яніння. А минулого тижня поліція затримала в Одеській області ще одного депутата з фракції «Слуги народу» Ігоря Васильківського. Ну, добряче, бухим за кермом. Так виглядає, що це стає традицією. Щотижня когось зі слуг затримують за кермом чи то обдовбаним, чи то п'яним. І знаєте, я ще тоді пропонував оцих всіх депутатів, міністрів, я не знаю, там, працівників Офісу Президента перевірити на вживання наркотичних засобів, ну, чи бодай на алкоголізм. Може, в цьому криється справжня причина оцих недолугих законів, коли замість розвитку економіки, ну, замість створення нових робочих місць, підняття зарплати, оці любителі, от я не знаю, якийсь ефект цієї спотвореної реальності, що дають наркотики, алкоголь, вони просто залазять до нас в кишені. Ну, вони ж хочуть якось наповнити от цей ними ж пограбований бюджет. Ну, цікаво, що сам Брагар каже, поліція насправді вимагала у нього хабар на дорозі. Ну, поліція, як правило, в нас на дорозі шукає саме народних депутатів для того, щоб в них вимагати хабар. Це ми прекрасно розуміємо. Але він далі наполягає, що в них були виключені боді-камери під час цього затриманого. Ну і тепер вже керівництво поліції з'ясовує, чого це раптом поліцейські виключили обов'язкові до використання камери. І щось, знаєте, мені підказує, що саме статус народного депутата змусив їх це зробити. Цікаво, що народний обранець відмовився тоді пройти тест на наявність наркотиків, ну, власне, під час затримання, а от опублікував результати тесту на наркотики наступного дня і зробив його з власної ініціативи в одній з приватних клінік. Ну, як би там не було, от мені цікаво, чим же завершаться ці два випадки на дорозі. От так само, як і з депутатом Галтівником Іванісовим, чи депутатом Хабарником Юрченко, президент вже обіцяв позбавити їх мандату ще півроку тому. Ну, а сьогодні вони чимно голосують у парламенті за усі ці, в тому числі, і додаткові податки. А знаєте, куди піде левова частина зібраних з нами грошей? От з нас усіх, так? Причому абсолютно офіційно. Члени горизвісного правління НАК «Нафтогаз» у збитковому для компанії 2020 році сумарно отримали, тут, будь ласка, присядьте, 610 мільйонів гривень винагороду. Ви просто вдумайтеся. Отримати майже 18 мільярдів гривень збитків, ну, котрі теж покриватиметься з бюджету, ну, з наших з вами податків, державна компанія, котра ще 2 роки тому була прибутковою, плюс 3 мільярди гривень у 2019 році, затвердила понад півмільярда гривень винагороду кільком членам свого правління. Ну, причому понад половину отримує вже звільнений голова правління Дій Коболєв. Ну, якихось там 347 мільйонів гривень. От при зарплаті у 7,4 мільйона гривень перший заступник голови правління Сергій Перелома отримав ще 24,7 мільйона гривень за виконання роботи на інших ключових посадах групи «Нафтогаз». Ну, чомусь не вказується, на яких і чим він там займався. І з його загальна винагорода становила 62,8 мільйона гривень. Отто Ватерланд. Ну, це засланець, так назвемо його, наглядати за нашою нафтою і газом. Він директор з трансформації в «Нафтогазі». За окладу 8,8 мільйона гривень отримав загальну річну винагороду 59,5 мільйонів гривень. Я хотів подивитися, як його в Україні платять за таку роботу, а головне де, і головне, чи так платять в них на державних підприємствах. А фіндиректор Петер Вандріл за окладу 7,4 мільйона гривень додатково ще отримав 45,9 мільйонів гривень. Ну, тут би мало бути, напевно, пауза. Знаєте, це просто якесь, ну, не знаю, знущання над усією країною, ну, на очах всієї країни. От шукати кілька додаткових мільярдів нахабно залізши у наші майже порожні кишені і одразу віддати їх, ну, кільком з того керівництва збиткового держпідприємства. Нахабний, цинічний пограбунок, ну, і без того найбіднішої країни в Європі. І цікаво, що ні президент, а не прем'єр з цього приводу чомусь не збирають термінове засідання РНБО, не запроваджують санкції.
І ціни на газ, ті самі, які президент обіцяв кожному з нас, от кожному буквально, да, публічно знизити вдвічі, продовжують бити всі рекорди. В Києві, столиці, вже восени різко подорожчає до 40% опалення та гаряча вода. Про це вже попередили. А по країні вартість газу вже перетнула позначку в 15 гривень за кубометр. Це вже майже вдвічі вище, ніж минулорічний показник. Зважте на те, що цього тижня ціни на газ в Європі теж перевищили позначку в 400 доларів за тисячу кубометрів, а це 13-річний максимум. І зрозуміло, що за європейськими цінами вгору піде і ціна на нашому ринку. І це, зважте, влітку. Може мені хтось підказати, як при таких космічних цінах на газ, нафтогаз далі залишається збитковим? Як при таких тарифах для нас і збитках для держави, от можна дійсно платити сотні мільйонів гривень винагороди його керівництву, державного підприємства? Ну, хтось каже, знаєте, ми перестанемо платити. Ну, вже заборгованість за комірне насправді наблизилась до 100 мільярдів гривень. Нічого у вас не вийде. Адже саме у цих згаданих нами податкових змінах «Слуги народу» продавили норму, за якою ваш борг за комуналку тепер автоматично списуватиметься з ваших рахунків ощадних, зарплатних і навіть пенсійних карток. Без усілякого судового рішення. Автоматично. А потім ці гроші дуже ефективно, ми ж бачимо це, витрачатимуть якось, наприклад, та сама податкова. ДПС України вирішило орендувати до кінця року кілька транспортних засобів. За скромні такі собі 4-3 мільйона гривень. Автобус, 2 мікроавтобуси та 6 легковиків. Ну, легковий автомобіль буде обходитись 102 тисячі гривень місяць оренди. Автобус – 67 тисяч гривень, а мікроавтобус – у 90 тисяч гривень. Ну і за 5 місяців оренди якраз виплатять їхню повну вартість. Знаєте, що найцікавіше? Ви найматимуть автомобілі, які були випущені ще в 2000 році. Тобто цим автомобілям понад 20 років. От на які такі цілі потрібні ці старі авто для ДПС? Та ще й за такою, ну не знаю, ну абсолютно космічною, ну неадекватною вартістю. Гадаю, відповідь ви знаєте і без мене. Тим паче, що на початку року керівництво податкової служби вже проводило аналогічний тендер, але тоді вони хотіли 12 транспортних засобів, в тому числі автобуси 87-88, тобто радянських років випуску. І тоді тендер був підписаний на 4,2 мільйона гривень і всього-навсього на 4 місяці. От ви би хотіли побачити, як щоденно експлуатують автотранспорт от таких от років випуску за 100 тисяч гривень на місяць? 8 мільйонів витрат державних гривень на рік от за оренду цього, ну, я не знаю, пробачте мені, технічного лайна. От, ну, це треба вміти. Ви знаєте, з такою вдачею і на свободі. Давайте з вами спробуємо підсумувати. Корупціонери не лише на свободі, але й на очах усієї країни нещадно грабують, і прикриваючись ними схваленими законами. Тарифи зростають в геометричній прогресії, а ріст цін, ну, далеко залишив позаду ріст зарплат. Субсидії скорочуються, пенсії індексуються на якісь мінімальні, ну просто десь взяти там зі стелі інфляційний коефіцієнт, у бюджеті діра в 300 мільярдів гривень. От як, а головне, за що країна взагалі збирається жити до кінця року? Ну, про це невідомо нікому. От президентські ініціативи про мільярд висаджених дерев, там, віртуальних тренерів на кожному спортмайданчику, ну, вже сприймається ракше, як невдалий, ну, анекдот. О, а та була відправка в Антарктиду Криголама для вивчення світового океану. До речі, на доручення президента гроші на це знайшли просто блискавично. Ви зрозуміли? Найнагальніші проблеми вони в країні вирішили. Ну і країна насправді трохи прозріває. От згідно останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології, уже кожен другий українець не схвалює діяльності президента Зеленського. Зокрема, якщо бути точним, то 52,7% не схвалюють діяльність Зеленського проти 34,1%, які ще схвалюють. Ну а 13,2% не визначилися або відмовилися відповідати на запитання. Просто нагадаю, два роки тому понад 73% наших громадян за нього проголосували. Як гадаєте, Зеленський якось реагує на це? Ну, принаймні, з його відповіді на петицію щодо звільнення з посади заступника керівника Офісу президента, ну, цього одіозного Татарова, ну, того, котрий ще за Януковича був учасником розгону Майдану, а при Порошенкові є підозрюваним в корупційних оборудках з житлом для Нацгвардії. Так от, Зеленський відповів, Татарова звільняти не буде. В тексті відповіді вказується, що, цитую, «Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством». Ну, я вам зараз перекладу іншими словами.
цю пряму норму народовладдя, якою він всюди хизувався, а по деяких петиціях, до речі, і користувався, Зеленський, по суті, взяв і скасував. От Татаров виявився ближчим, ніж очевидні факти його зашкварів. І от такі Татарови насправді тягнуть рейтинг Зеленського донизу. І хоча ще зараз він у лідерах президентських симпатій, уже восени ситуація може точно різко змінитися. І от точно не на користь Зеленського. Ситуація в країні погіршується настільки швидко, що може і кінця відпусток чекати не доведеться. Про це, до речі, у нашій наступній темі. Так, дійсно, сезон відпусток розпалі, ну, а втім, не для чверті українців, дедалі більше громадян змушені відмовляти собі у відпочинку. І тут справа не лише у повільній вакцинації. Людям елементарно не вистачає грошей. Статистика свідчить, що більшість громадян через пандемію вимушено змінюють спосіб життя. І мова не про ізоляцію, там, соціальну дистанцію. Люди купують дешевші продукти, гірший одяг, відмовляють собі в звичному комфорті. Подробиці в нашому сюжеті. Лише кожен десятий українець цьогоріч вирушить у відпустку за кордон, а кожен п'ятий подорожуватиме в межах України. Про це свідчать підсумки опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології 8-9 червня. 25% громадян вже визначилися, що залишаться влітку вдома. За даними аналітиків, на відміну від минулого року, коли люди були ізольовані через повний локдаун, цьогоріч шансів поїхати на відпочинок більше. Втім, грошей стало менше. Ось як поділилися ті, хто відмовився від курортів. У половини наразі не вистачає грошей навіть на їжу. У багатьох бракує коштів на одяг. Третина здатна щось заощаджувати, але на останнє не готова їхати у відпустку. У 55% українців фінансове становище погіршилося настільки, що вони змушені змінювати трип життя. Купувати дешевшу їжу, доношувати одяг, продавати машини, чи замість квартири знімають кімнати. Також українці вимушено змінюють уподобання щодо відпочинку. Дві третини відтепер передусім орієнтуються на ціни, а не на якість курортів. Надають перевагу дешевшому і ті, хто раніше користувався лише власним позитивним досвідом. Відтак більшість тих, хто полюбляв улітку європейські пляжі на Середземномор'ї, цьогоріч перебираються у Єгипет та Туреччину. Ті, хто раніше там відпочивав, їдуть у Карпати та Одесу. Також, за даними соціологів, якщо 2 роки тому левова частка відпочивальників були сім'ї, то наразі вони здебільшого діляться окремо на чоловіків і жінок. Це означає, що їде переважно молодь за гроші батьків. Тобто родини заощаджують і відправляють відпочивати тільки нащадків. Та експерти кажуть, головні складнощі попереду. Експерти порахували, за 2 роки пандемії українська туристична галузь втратить щонайменше 120 мільярдів гривень. Звісно, ми не унікальні. І страждають усі. Туроператори по всьому світові вже не дорахувалися 5 трильйонів доларів. Але у цивілізованих країнах їх тримають на плаву. По-перше, є державні програми допомоги. По-друге, кількість вакцинованих громадян дає змогу курортам працювати. Та навіть за таких умов країни ЄС порахували, що подолають кризу туристичної галузі за 2 роки. В Україні таких даних немає. Ну, так виглядає, що частині українців зараз взагалі не до тих думок про відпочинок. Українці масово скаржаться на затримку субсидій та пільг. Мінсоцполітики обіцяло, що люди отримують виплати наприкінці минулого місяця, причому за травень і червень. Але грошей немає досі. Чиновники годують обіцянками. Уряд терміново розпродає чергові ОВДП, ну, тобто бере гроші в борг на виплату цих пільг і субсидій. Тут ми згадуємо мільярди грошей, так, на зарплати членам наглядових рад та правління цих от збиткових держпідприємств. Там, до речі, гроші знайшлися одразу і в повному обсязі. Тим часом оптимізація та економія держпідприємства «Укрпошти», ну, не економія, не на собі, звісно, ж там керівництво далі отримує кілька мільйонів гривень зарплати на місяць. Так от, це призвело до неспроможності отримати літнім людям своїх пенсій та пільг на місцях. Просто фізичної неспроможності. У селах масово закриваються поштові відділення, мовляв, «Укрпошті» це невигідно.
Тобто мільйонер Ігор Смілянський, це керівник Укрпошти, радить пенсіонерам іти до банку і виробляти собі банківську картку, на котру і скидатимуть їм пенсію та інші виплати. Ну, сучасно, він, мабуть, не знає, що в багатьох українських селах просто відсутні банкомати, а в місцевих сільпо насправді цих карток не приймають, там терміналів нема. Знаєте, ці керівники настільки загралися у цю діджиталізацію, ну, явно лише в їхній голові, от вони би від Києва, бодай, на 50 кілометрів від'їхали і зловили в селі найближчий мобільний зв'язок, я вже не кажу про інтернет. І просто забули про те, що такі держустанови, як Укрпошта, відіграють у нашій державі насамперед, так, соціальну роль. А ося їхня віртуалізація цих якихось успіхів насправді досягається не за рахунок збільшення там продажів послуг, покращення якості, а за рахунок простої оптимізації і таких от скорочень, в даному випадку за рахунок сільських пенсіонерів. Однак мене вразив допис до нас у програму вчительки-пенсіонерки, от вона має 40-річний стаж роботи, і вона запитує, а як так сталося, що їй платять 3000 гривень пенсії от за 40 років стажу, а судді з 10 роками стажу, судді, понад 200 тисяч гривень. Та ще й субсидію, якою вона користувалася останніх кілька років, тепер її позбавляють. Ну, це питання, звісно, не так до нас, як до нашого уряду, ну, але приклади цинічної і нахабної поведінки окремих високооплачених от, державою суддів буде якраз однією з теми наступної нашої програми у середу. Ну, давайте повернемося до наших з вами грошей. Отож, за даними Держстату, ціни зростають значно швидше, ніж зарплати. Ну, нарешті всі це помітили. Тож заощадження громадян у першому кварталі цього року, лише думайте з цю цифру, заощадження скоротилися на 83 мільярди гривень. Тобто люди дістають з матрасів гроші. І Держстат підрахував, що середня зарплата в Україні в травні сягнула 13 499 гривень. І порівняно з квітнем вона зменшилася ще на 0,3%. І найбільша середня зарплата у травні була зафіксована в галузі інформації та телекомунікації – 125 тисяч гривень, фінансовій і страховій сфері – 22, та в державному управлінні і обороні – 18 тисяч гривень, ну а найменше в сфері організації харчування – там 9 тисяч, адміністративному та допоміжному обслуговуванню – 11 тисяч, будівництво майже 10 тисяч гривень. За перший квартал реальний наявний дохід середньостатистичного українина збільшився лише на 1%. Ну, тоді як інфляція в квітні, Нацбанк про це розповідав, зафіксована на рівні 11%. Ну, оцей наявний реальний дохід, щоб ви зрозуміли, це гроші, які залишаються після сплати всіх обов'язкових платежів і податків. Тобто, все підвищення зарплати було, по суті, з'їдено збільшеними обов'язковими платежами. Ну, окрім того, зарплата стала займати взагалі меншу частину в загальних доходах, бо кількість працюючих українців теж зменшилася. І середній наявний дохід українця рахували від немовлят і до пенсіонерів в першому кварталі поточного року склав всього-навсього 18 тисяч гривень. Ну, тобто це 6 тисяч гривень або 220 доларів на місяць. Знаєте, жителі Західної Європи, напевно, не повірив би, що на такі гроші можна взагалі прожити місяць. І це при тому, що станом на 1 червня українцям заборгували 3,35 мільярда гривень зарплатні, а з початку року заборгованість зросла майже на 28,3%. І от на цих і без того мізерних зарплатах ще й крадуть. В кого? В медиків. Масштабна корупція в столичній лікарні. На фіктивних зарплатах посадовці привласнили понад 6,3 мільйона гривень через фіктивне працевлаштування до медзакладу. Зловмисники проводили ці оборудки протягом 7 років. Про підозру оголошено і головному лікарю, трьом заступникам, головному бухгалтеру. До цього вони залучили своїх знайомих, вони їх просто оформили на роботу і нараховували їм заробітну плату. Ну, а фактично ці працівники навіть не з'являлися на роботі, а цю їхню зарплату привласнювали собі організатори оборудки. Загалом випадки фіктивних працівників із фіктивними зарплатами, фіктивних робіт із фіктивними оплатами, вони в нас зростають. Знаєте, країна взагалі перетворюється на якихось фіктивних керівників, фіктивних депутатів і суддів. А тільки скільки коштувати нам з вами оця вся фікція. Так, минув цей тиждень. Ми надалі слідкуємо за рішеннями, діями можновладців, та як вони позначаться на нас і з вами, простих смертних. З вами був Дмитро Добродомов. Залишайтесь на 4-му каналі. Далі буде ще цікавіше.